А в Атлантичному акорі тривають пошуки підводного човна «Сан-Хуан». Судно ВМС Аргентини зникло тиждень тому. На борту перебували 44 члени екіпажу. Незадовго до зникнення підводники поскаржилися на електричний збій на борту. Для пошуку, окрім аргентинських рятувальників, залучили 14 суден із десяток літаків зі США, Британії, Бразилії та Чилі. Напередодні пошукову операцію тимчасово припинили через погані погодні умови. Згодом її відновили, адже за інформацією ВМС Аргентини, у моряків закінчуються запаси кисню. У Буенос-Айресі люди масово йдуть до церков помолитися про щасливе завершення пошуків.